Коли дитячі розваги переростають у відверте хуліганство, наслідки можуть бути непередбачуваними. Літня жінка, що їхала електричкою Кривий Ріг-Дніпро, отримала травму голови. Співробітники залізниці відзначають, що такі випадки, на жаль, не поодинокі. Діти, знаходячись зблизу залізничних колій, наражають себе на небезпеку, кидаючи каміння в поїзди, наражаючи на небезпеку людей, які їдуть в поїздах. Також модною тенденцією серед підлітків являється зацепінг, коли діти на кришах електропоїздів роблять селфі. За даними залізничників, за складання акту про травму до начальника залізничної станції жінка не зверталась. Більшість випадків травмування трапляється саме через недотримання правил, безпечної поведінки пасажирами, а також охочими до пригод. По причині переходу залізничних колій до прибуття поїзду менше ніж за 400 метрів, ходіння по залізничних колій в невстановлених місцях, знаходження в негабаритних місцях та інших причинах. З 1 квітня по 31 травня 2018 року при Дніпровській залізниці оголошено місячник щодо профілактично-роз'яснювальної роботи серед учнів навчальних закладів. У Криворізькій дирекції кажуть, профілактично-роз'яснювальну роботу ведуть постійно. Наводять і цифри. Цьогоріч спеціалісти з охорони праці вже провели понад сотню лекцій в 60 учбових закладах, продемонстрували сотню відеофільмів і видали більше 4000 брошур. Інформаційні попередження про безпеку здоров'я і життя також розміщені у пасажирських потягах. Яна Богославська, Вадим Діденко. Цей день.